невідомі особи у формі зі зброєю, котрі у суботу зі штурмом увірвалися на Одеський нафтопереробний завод, виявилися працівниками міліції. Вони мають забезпечити виконання рішення суду про перевезення із заводу на склади державного підприємства «Укртранснафтопродукт» понад 60 тисяч тонн арештованих раніше нафтопродуктів загальною вартістю близько 55 мільйонів гривень. Нагадаю, бензин та дизпаливо, що зберігалися на Одеському НПЗ, були арештовані у рамках розслідування діяльності структур підприємця Сергія Курченка, котрий зараз переховується у Москві. Правоохоронці мають підозру, що арештовані нафтопродукти можуть таємно вивозитися із заводу, який і досі контролюється людьми Курченка. В адміністрації заводу кажуть, що нафтопродукти не розмитнені, тому перевозити їх нікуди не можна. Втім, перешкоджати діям правоохоронців не збираються.